18-літній юнак та неповнолітня дівчина отримали тяжкі опіки на залізничній станції імені Тараса Шевченка. Знехтувавши безпекою, вони спробували піднятися на дах одного із вагонів потягу неподалік перону. Завершити задумане не змогли. Дуга розрядом 27 тисяч вольт пройшла по повітрю від лінії над вагоном до них. Зараз за життя постраждалих борються лікарі опікового відділення Черкаської міськлікарні. Потерпілі у тяжкому стані і потребують дороговартісного лікування. Міліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Порушення чинних на транспорті правил». Того вечора на дах залізничного вагона його з подругою загнала цікавість, розповідає Антон. Це вже сьогодні студент одного зі столичних вишів визнає свій вчинок необачним. Лінії електропередач, що проходили над вагоном, були під високою напругою. Дуга розрядом 27 тисяч вольт пройшла по повітрю від проводу до нього та подруги. Безпосередньо контакту із дугою не було, розповідає хлопець. Каже, що сталося це за 400 метрів від південного вокзалу, майже біля перону. Це був простий пасажирський вагон. І над ним, наскільки я вже зрозумів, так проходили проводи з високою напругою. Він нічим не відрізняється від тисяч інших вагонів, які в нас стоять на станції Шевченка. Вилізти на який-небудь інший вагон також не складає людям трудності, але ж убезпечити це, мабуть, не вийде. Тому що табличок не вну. Міліція розпочала кримінальне провадження. Потерпілим інкримінують порушення чинних на транспорті правил. Їм та батькам загрожує щонайменше штраф. До всього правоохоронці переконують, що необхідні попереджувальні знаки були біля небезпечної колії. Кожен раз повідомляється і в пресу, навіть в Смілянську, все, що, будь ласка, під час, там є як неповнолітні, про те, що, будь ласка, не приходьте на залізницю, це небезпечно, будьте уважні, є попереджувальні знаки. Батько потерпілого хлопця досі не розуміє, чому діти повелися так необачно. Він каже, якби в освітніх закладах належно розповідали про небезпеку учням та студентам, може, біди б і не сталося. Втім, не відкидає, що і, власне, самі батьки мало наголошували на можливих ризиках, принаймні, у рідному місті. Взагалі спантеличено, що таке могло статися із вже дорослим, вже не з підлітком, а вже із повнолітнім. Наче ж не дурним хлопцем, а от чого такі ази правил безпеки були знехтувані, я до сих пір не можу усвідомити. Антона прооперували. Його стан досі важкий, але стабільний. Опіками другого ступеню у нього вражена майже половина тіла. Друга постраждала, 16-річна Маринка Кодола, набагато гіршому стані. Родина, звісно ж, не готова була до нещасного випадку, тому потребує чималих коштів. У дівчини попечено більш як 60% тіла. Опіки глибокі другого та третього ступенів. Мама майже не відходить від ліжка доньки. Жінка досі не може прийти до тями. Дітям зараз потрібні препарати крові. Плазма найбільше потрібна, вона готується з крові. Група крові у них друга та третя, можна здавати резус і плюс, і резус мінус. Для плазми використовують і перших, і других донорів. От. А еритромасу, якщо буде потрібно, то позитивні резуси в обох. Попереду у друзів дороговартісне лікування та реабілітація, тож їхні родини будуть вдячні усім за будь-яку допомогу. Детальніша інформація для небайдужих на нашому сайті у розділі «Ми допомагаємо». Мирослава Станкевич, Олександр Таранта, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.